Гарла Шамлар, доброго вечора. Це остання година ефіру «Богунь» на телеканалі АТR. Загалом ми з вами провели 3 години. І гість сьогоднішнього ефіру, на весь ефір, ми маємо досвідченого українського політика, колишнього посла України в Білорусі Романа Безсмертного. Він же з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, Романе Петровичу. Доброго вечора. Багато тем визначив для себе. Не можемо оминути і те, що відбулося сьогодні зі зняттям з посади голови Верховної Ради України. Ну і, звичайно, та тема – це Криму, кримських татар, арештів. Те, що притаманно для нашої аудиторії. І важливо, про це будемо говорити. Давайте почнемо з сьогоднішнього дня, з парламенту і з парламентської монобільшості. От навіть для того, щоб набрати голоси для звільнення Разумкова з посади, монобільшості потрібно було підтримка принаймні 2 фракцій точно, а загалом бачили і по Батьківщині, що майже фактично 3 фракції підтримали. Чи існує, на вашу думку, монобільшість як явище? Сьогоднішнє голосування та і, власне, події в парламенті останнього року, вони показують, що те, що зветься, чи бажано для декого звалося монобільшості, хоча я, чесно кажучи, не розумію цю тезу, цю назву, тому що можна говорити однопартійна більшість. Ну, що таке монобільшість? Ну, Бог з ним. Це словесні покручі, ці парламентські, вони притаманні сучасному складу українського парламенту, але тут, очевидно, можна зробити висновок за цей рік, що як такого єднання в колі того, що зветься «Слуги народу», вже не існує. І не випадково ми серед числа тих, хто голосував за відставку голови Верховної Ради, маємо лише 215 представників «Слуг народу». І то після такого стрімкого, штурмованого процесу підготовки до голосування, аж до того, що депутатів довелося вивозити за межі Києва. Це, власне, говорить те, що на сьогоднішній день говорити про якусь сталу більшість, тим більше однопартійну більшість, не доводиться. Я вже не кажу про те, що в цьому екстазі голосування проти голови парламенту об'єдналися не просто там несумісні, вони протилежні в своїх ідеології, поглядах, політичні сили. Ну і тут треба чітко розуміти, що оце об'єднання в голосуванню проти – це перехід парламенту від конструктиву до деструктиву, тому що починає працювати принцип «ворог мого ворога – мій друг». Це принцип тоталітарного режиму, це принцип непарламентської діяльності. Я вже не кажу про те, що якщо ви послухаєте чи повернетесь до останніх 4 днів, то теза, які звучали, що це представник делегований слугами народу, це повний абсурд. Бо Конституція визначає статус голови Верховної Ради України. Не випадково Конституція передбачає його позапартійність. Тобто він є голова Верховної Ради України. Більше того, Конституція наділяє його певним комплексом повноважень від імені Верховної Ради України. А все апелювання до того, що, бачите, його делегувала фракція, делегувала не тільки його, делегувала інших представників, це вже політична технологія домовленості. Тут не треба поєднувати правовий статус і конституційний, і процедуру забезпечення цього конституційного правового статусу будь-якої посадової особи в парламенті. Тобто, насправді, на сьогоднішній день, якщо знайдеться в Верховній Раді декілька осіб, і згадають про адміністративний кодекс України і про адміністративну відповідальність за порушення законодавства, в тому числі в частині процедури регламенту, то це рішення можна продискутувати, подати позови до судів. І рішення суду, з моєї точки зору, передбачити дуже легко. Суд стане на бік закону в цьому випадку. Ну, а ви кажете зараз про правові речі і процедури, які дуже важливі для збереження демократії в будь-якій країні. Ми бачили, як... Чуєте мене чи не чуєте? Мені кажуть, що... Романе Петровичу, чуєте? Чуєте. На вашу думку,
Чи був Дмитро Разумков тим головою парламенту, який намагався бути равновіддаленим від будь-яких політичних сил, чи все ж таки це був початок його власної політичної кар'єри? Ну, з моєї точки зору, Дмитро Разумков починав як юнармієць українського парламенту, і він нічим абсолютно не вирізнявся із того, що називається фракція «Слуги народу». Він був таким же, як і всі слуги. Але треба розуміти, що будь-яка відповідальна робота, вона обтяжена отриманням великої кількості інформації. І те, що голова Верховної Ради має особливий статус і особливі повноваження з-поміж всіх депутатів, це підкреслює навіть історія попередників Дмитра Разумкова. Згадайте хоча б слова Олександра Ткаченка, який казав: «Я не перший, але і не другий». Я можу процитувати тут, наприклад, того ж самого Івана Куща, який на слова одного із прем'єрів казав: «Іване Степановичу, а чому я вам не можу зателефонувати? У мене немає прямого зв'язку». Хоча з кабінета голови можна зателефонувати по прямому зв'язку прем'єр-міністру, а прем'єр-міністр не може цього зробити. На що Іван Степанович відповів: «Та наскільки тебе там обрали? А я тут все-таки на 4 роки». Розумієте, все це свідчить про те, що це непростий статус в українській конституційній моделі влади. І його так просто, от як що відбулося сьогодні, не можна визначати. Звідси, очевидно, що говорити про те, що від самого початку Дмитро Разумков бачив в собі якусь політичну кар'єру, не можна. Він був одним із тих, хто працювали на партію «Слуги народу» чи на умовну партію «Слуги народу», чи, скажімо, на те, що іменувалося «Слуги народу», так само працюючи, розуміючи, що колись формується команда. І, до речі, інтонації, слова, з якими виступав сьогодні Дмитро Разумков, вони свідчили про те, що він говорив, що я більше віддав для того, щоб цей проект взагалі спрацював. Звідси треба чітко розуміти, що, по-перше, Разумков бачив себе учасником якоїсь ролі у цій групі людей, а не команди. Це вже очевидно. Те, що він мріяв і мріє про політику, про свій проект, безумовно, це відчувається з тональності виступів його, із закликів, які він робив. Але треба розуміти, що, як казав класик, хотіти і могти, а тим більше в українських реаліях, коли ми маємо справу з своєрідним електоральним полем, з дискурсом, який постійно нав'язується ззовні, особливо з Кремля, що все це відбувається в умовах війни, в умовах постійних, перманентних, глибоких криз, на які треба мати відповідь, а для цього треба мати супершироку ерудицію. Сьогодні говорити про те, що цей проект може відбутися, який іменується Дмитро Разумков, ще передчасно. Хоча очевидно, що ми маємо на політичному полі ще одного гравця, ще одну особу, яка хоче стати політичним серйозним гравцем. От я це питання ставив до всіх депутатів сьогодні від «Слуги народу» про те, що за ці 2 роки вони втратили або позбулися, або президент позбувся, як би ми не говорили, від перших осіб, з якими він прийшов. Насамперед, це прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Це чому я виділяю керівника Офісу президента, незважаючи, що це не конституційна посада, але ми знаємо в усі роки української незалежності голова адміністрації президенту, секретаріату президенту, Офісу, як би не називалося, ви самі були на цій посаді. Це була важлива фігура, як ви казали, не перший, не другий. Це така посада в адміністрації. Андрій Богдан, його теж нема, і от тепер голова Верховної Ради. І це лише підтверджує ці слова знамениті Микити Потураєва про те, що всі вони політичні ніхто, і завдяки потрапили в політику Зеленському.
З іншого боку, зелені кажуть, що «Слуга народу» каже, що за ці 2 роки багато хто вже набрався досвіду і вже став дійсно політиком. І як це зовні виглядає, оце позбуття всіх перших осіб? А в той же час інша група, яку ми назвали друзі Зеленського, це Шефіри, це Баканов, це Єрмак, і це, можливо, завтрашнє вже обрання ще одного друга голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Це говорить, що от з друзями все нормально. Друзі залишаються навіть в політиці. Ну, пане Османе, очевидно, що залишається команда «Офшор-95». Бо Гончарук, Данилюк, перший генеральний прокурор – це все особи, які долучилися до Зеленського або в ході виборчої кампанії, або навіть більше того, як Гончарук у фіналі виборчої кампанії. І це очевидно, що вони привнесли у цю ситуацію певну новизну. Бо вони не розуміли організації того, що їм мається в характері діяльності сім'ї. Бо це Коза Ностра. Насправді «Офшор-95», Коза Ностра і так далі – це одне явище. Бо, власне, ці люди пов'язані бізнесом, офшорним бізнесом, компаніями, сферою діяльності і так далі. Це доказом чого це є? Доказом того, що в Україні в принципі не існує політики, як сфери діяльності, і політиків, як гравців, фахових гравців у розумінні політичного процесу. І тому тон задавали олігархи, сімейні компанії, що ми можемо як завгодно іменувати, але це не є політикою. І те, що на сьогоднішній день навколо Зеленського залишаються лише ті, хто вийшов із середовища КВК, а особливо команди 95-го кварталу, це лише підтверджує цю тезу, що ми маємо сферу, ми маємо справу з групою людей, які об'єднані творчим інтересом, бізнес-інтересом, але, на жаль, з точки зору політики, як мистецтва управління, ми маємо справу з зовсім нефаховими людьми. І це видно про процес, який ми говоримо. Тому що я не хочу піднімати там питання стосовно статусу цих людей. Бо коли мені кажуть, що перший помічник президента працює на громадських посадах, а я добре знаю, до яких документів має доступ ця людина, я розумію, що у цивілізованій державі цього президента давним-давно відправили у відставку. Бо він не має права працювати, наймати на роботу, ділитися з особами, які не мають відповідного державного статусу, допуску відповідного. Це насправді кримінальні правопорушення, в яких є ознака передачі своїх повноважень неналежним особам. І це стосується всього процесу, якщо подивитися. І це стосується насправді в умовах війни таких речей, як діяльність з ознаками державної зради і таке інше. В цивілізованих державах, які мають відпрацьовану систему правову, яка забезпечує правові умови діяльності і статусу президента, його команди, секретаріату РНБО, парламенту і так далі, вже давним-давно було б чітко сформовано відповідь на всі ці питання. Насправді ми маємо справу із таким волонтерством на державних посадах, що веде до того, що ми бачимо нефахові рішення з мотивами антидержавного змісту. Далі. Все це дуже чітко ілюструє, що відбулося в процесі так званого Вагнергейту. Чому так безслівно реагують на ситуацію з Pandora Paper і так далі. Тобто все це є нагромадження мотивів, які насправді достатні для того, щоб говорити про не те, що нефаховий склад цієї команди, а нерозуміння ним своєї ролі в питаннях державного управління, статусу президента, правового супроводу. Я вже не кажу про те, що за цей час перебування Зеленського при владі, існування так званої
однопартійної більшості, як вони іменують монобільшості, уже майже створена система квазіюстиції. Паралельно із судами виник ще один орган квазіюстиції – це Рада національної безпеки і оборони, що насправді буде трактуватися в усьому світі як руйнування правової моделі, системи судівництва і так далі. Ну, і куди не заглянь, от в яку сферу не заглянь, точно такі ж рішення проскакують звідусіль. В тому числі і сьогоднішня процедура і рішення про відставку голови Верховної Ради. Воно випадає, воно знаходиться за рамки конституційного регулювання, яке на сьогоднішній день існує. Я вже не кажу там регламентних норм, які пов'язані насамперед із правовим статусом народного депутата, конституційним статусом голови Верховної Ради і так далі. Ну, одразу хочеться зачепитися за багато речей в тому, що ви сказали. Давайте все ж таки, окрім уточнюючих запитань, я поставлю по минулому української політичної сучасної історії, незважаючи на те, що ви кажете, що в Україні нема політики, тим не менш, можливо, Україна, можливо, Грузія, Вірменія, можливо, і Молдова – це єдині країни з пострадянського простору, де якісь політичні процеси відбуваються. Ви погодитеся зі мною, ні в країнах Центральної Азії, ні в Білорусі з Росією. Це вже те, що відбувається, точно не схоже на політику. Тим не менше, президентам всім українським було важко з парламентами. І я хочу спитати про той час найдовший. Це президент Кучма. З Мороза він терпів, навіть з Морозом, які були завжди розбіжності, їм вдалося навіть таку річ, як Конституцію, ухвалити. Тим не менше, от Ткаченка, якого ви згадали, його в ході так званого парламентського перевороту в Українському домі, якщо не помиляюсь, змінили на Івана Ткача, і тоді першим заступником став Івана Плюща, з першим заступником став тоді Медведчук, і Гавриш, здається, став третім в цій частині. Якщо правильно я пам'ятаю ці події на початку 2000-х років, скажіть, будь ласка, те, що відбувалося, це зараз повторення, це схожа ситуація, це вона геть інша? Ні. Перше, на чому я хочу наголосити, це те, що якщо ви візьмете два документи перед собою і постанову щодо звільнення з посади голови Верховної Ради України Олександра Ткаченка і нинішню, то це несумісні документи. Тому що в постанові щодо голови Ткаченка є величезна мотиваційна частина, де перераховані всі пункти порушення Конституції, постанови про регламент, законів. Фактично, діяльність Ткаченка приводила до того, що депутати більшості не могли висловити свою думку. Вони не могли виступати ні по закону, ні з політичними заявами і так далі. Більше того, блокувалася робота Верховної Ради. І мова не йшла про конфлікт лише президента і голови парламенту. Зверніть увагу, власне, конфлікт Мороза і Кучми, він не мав наслідком відставки. І цей конфлікт, він млів, він існував, але контакти парламенту і президента, як інститутів влади, залишалися. Ну, ви зараз говорите з колишнім представником президента Кучми в Верховній Раді. Я дуже добре пам'ятаю впродовж цих 6 років, яка система стосунків була. Президент і голова не спілкувалися, але представник президента, парламентарі і парламент були на зв'язку постійно. Не було такого випадку, щоб депутат, в якого виникали питання до президента, не мав можливості спілкуватися з президентом, чи керівники фракції, чи фракції і так далі. Це моєю турботою була. А от ситуація з Ткаченком привела до того, що всередині парламенту виник конфлікт. І фактично діяльність Олександра Ткаченка приводила до паралічу парламентаризму як такого. Звідси, коли кажуть, що адміністрація президента на той момент відігравала ключову роль в відставці Ткаченка, це не так. Тому що я всі ці роки був депутатом Верховної Ради, представником президента. Я дуже добре пам'ятаю, хто були моторами цього процесу. Тому говорити про те, що там це управлялося главою адміністрації, чи так, як зараз, це управлялося, скажімо, безпосередньо керівником офісу, такого не було. Звідси це різні по своїй природі. Це по-перше. По-друге, треба
розуміти й те, що на той момент ніякої однопартійної більшості не було. Це по-перше. По-друге, на той момент до складу парламенту входила величезна, половина фактично депутатів-мажоритарників. Звідси треба розуміти, що природа цих подій, вона абсолютно різна. І по сюжету, і по причинах, я вже не кажу по наслідках формування складу керівництва парламенту. І я можу сказати, що цей крок, навпаки, в 2000 році він стимулював розвиток парламентської діяльності. Це був черговий ріст українського політикуму, досвід політичний. Більше того, процедури, які тоді застосовувалися, до них були причетні суди, Міністерство юстиції і так далі. Більше того, після того ці рішення розглядалися в тому числі в судовому процесі, і їх твердість була підтверджена всіма абсолютно інстанціями. Цікава думка. Пост Сергія Рахманіна, колишнього відомого журналіста «Дзеркала тижня» і колишнього очільника фракції «Голос» в чинному парламенті. Довгий пост, я зачитаю лише його 6-й пункт. Парламент як фортепіано, на ньому не тільки, що тільки не грали: Вагнера і Штрауса, собачий вальс і мурку, оду до радості і поховальний марш, витончений фальшиво, але бажано все ж таки грати на ньому руками, використання інших частин тіла, неповага до тих, хто цей інструмент творив. Ми розуміємо все цей натяк, про які частини тіла гри з парламентом. Чи вважаєте ви, що це перший випадок, коли цю частину тіла використали до парламенту сьогодні? Ну, ця може змальовуватись в тому числі і так художньо, як це зробив пан Сергій Рахманін. Я думаю, що він має на увазі дуже часто нині показувану репризу 95-го кварталу за участю нинішнього президента Зеленського. І депутат має право висловити свою думку. Я розумію чудово, що за роки становлення українського парламентаризму парламент переживав найрізноманітніші як великі злети, так і падіння. Тому що ми бачили в історії парламенту випадки, коли ходили по головах, коли там диміли відповідні петарди, коли там літали кулі. Тобто, насправді, парламент жив і буде жити своїм життям. Що важливо, щоб з таких подій, в тому числі і таких законодавчо і конституційно нечистоплотних, як були сьогодні, парламент виходив сильнішим. Щоб він працював на згуртування нації. От якщо подивитися події 2004-го, давайте навіть візьмемо туди 91-й, 92-й рік, 2003-й, 2004-й, навіть 13-й, 14-й, парламент він піднімався в своїй ролі, тому що в самі критичні моменти він все-таки знаходив в собі сили працювати в руслі єдності із суспільством. А тепер давайте подивимося, що відбувається. Зеленський в електоральному відношенні знаходиться в штопорі. Слуга народу в стані розвалу як політична сила. І в цей момент вони в протидію загальному тренду ще додають проблеми. Тому що в ситуації, яку навіть ми порівнювали з 2000 роком, парламент виріс. Тому що зміна керівництва тоді привела до прийняття цілого ряду комплексу законів, які стимулювали і посилювали і реформи, і зближення з європейською спільнотою, ецетера, ецетера. Але от те, що зараз відбулося, вона працює проти і президента, і проти політичної сили «Слуга народу». Звідси можна сказати, що те, з чим ми зіткнулися, є нерозуміння ролі і місця і парламенту, і парламентаризму в державі. Я вже не кажу, що тут ігнорується найважливіша річ. Це парламентарі забуваються дивитися в дзеркало, як в суспільство. Чомусь вони в дзеркалі себе бачать, а не українське суспільство. І їхні дії в даному випадку, це дії, як, знаєте, стоїть перед дзеркалом, бере бруд в руки, і це дзеркало вимазує цим брудом. Я, чесно кажучи, таких дій не розумію. Тому що цим самим вони перекреслюють перспективу свою політичну.
Тому що тут я хотів би від вас відповідь зараз і не як від політика, а як теоретика, скажімо, і філософа питання держави і права, цю думку почути. От аргументацію ще однієї моєї колеги, колишньої журналістки 1+1 Ольги Василевської-Смаглюк, було те, що коли в команді, і це вона каже, вчать тренінги по корпоративній етиці, з'являється песиміст або людина, яка стає на заваді ухвалення рішень, в команді її позбуваються. Це на рахунок було Дмитра Разумкова сказано, і інший депутат Федір, представник президента в Конституційному суді, сказав, що саме, от, що ви сказали, в умовах війни треба ухвалювати рішення швидко, і коли вони узгоджені, Дмитро Разумков заважав. І це от переведення в політику корпоративної культури, і світ має, скажімо, як вдалі приклади, ну, скажімо, один, це азійський приклад, його всі в чомусь дуже люблять, хоча там особливості фінансового характеру, це Сінгапур, але інші приклади корпоративної культури, як Угорщина Орбана, вони не кращий взірець корпоратизації політики. От де цей баланс між ефективністю політичною і між перетворенням потім, а ми в Україні теж мали випадки і прикрі, коли без парламенту Янукович через Конституційний суд взяв собі повноваження, повернув, на які не обирався 2010 року. І таке бачило, от де цей баланс між парламентом ефективним і парламентом корпоративним? Пане Осман, в ході аргументації використали один термін, який дає відповідь на це питання. Це корпоративна одиниця, це корпоративний характер. Додайте сюди корпоративне право. Це правова основа того, що називається фашизм. Згадайте, в історії українського парламентаризму з'явилася така, ну, для мене абсолютно неприйнятна річ, як імперативний мандат. Це теж компонент корпоративного права, і це теж є складова фашизації парламентаризму як такого. Це річ недопустима. Немає парламенту, в якому б не було від 16 до 30%, це в несталих демократіях, політичних блукань. Це характерно для парламенту, якщо говорити про теорію питання. Але ви ніде не побачите в цивілізованих країнах, щоб партія мала зверхність над Конституцією, над тим, що називається український парламентаризм чи національний парламентаризм і так далі. Вона не може. Партія, як одна з інститутів демократичного суспільства, вона не може диктувати свою ідеологію суспільству, тим більше вона не може диктувати свою волю всьому парламенту. Бо в такому випадку вона фактично вражає те, що говорить, те, що називається опозиція, вона її знищує як таку. Більше того, у більшості країн право більшості визначається не через право більшості, а через право меншості, опозицію меншість треба захищати задля благополуччя більшості. І оці от корпоративні підходи, про які ви дуже точно казали, вони насправді є предтечею того, що називається фашизм. В нас дуже часто чомусь забуваються. Та й взагалі можна сказати, що більшість українських політиків не розрізняють поняття нацизм і фашизм. І от у цій дні вшанування пам'яті жертв розстріляних в Бабиному Яру, я бачу, як всі заплуталися. Те, що називається нацизмом, називають фашизмом. Насправді, те, що відбувається в парламенті в ці дні, це є ознаки фашизації парламентської діяльності, тому що там реалізується те, що імплується корпоративним правом. Тобто, коли більшість не просто диктує там певній частині парламенту, вона диктує суспільству свою волю. Я ж не випадково починав із того, що голова Верховної Ради є головою Верховної Ради України, а не головою Верховної Ради від імені Слуги народу як політичної сили. І не випадково від нього вимагається вихід з політичної партії, його позапартійний і позафракційний статус.
Але коли ви сказали зараз, використали слово фашизм, мені зрозуміло, з якої корпоративної культури це ми бачили в історії. Це Італія. Це саме так розвивалося в італійських умовах. І фашизм, і корпоративна культура, в тому числі в парламент, прийшли до світу звідти. Але принаймні там була якась ще і ідеологія. Тоді чи зрозуміла вам, якою є ідеологія чинної корпоративної культури української, окрім того, щоб бути машиною для голосування? Це дуже цікаве питання, тому що насправді дійсно, якщо брати режим Муссоліні, то він, власне, базувався на ідеї як такій. А ми в даному випадку маємо просто набір осіб, суть яких і є, це служіння корпорації. Корпорації, яка називається Офшор 95. І оця штука, з якою ми зіткнулися, коли депутатів зривають з засідань Верховної Ради, вивозять за межі столиці. Зверніть увагу, Конституція ж не випадково, і закон про регламент визначає, засідання відбуваються у залі Верховної Ради України. Тепер що відбувається? Конституційна більшість виїжджає за межі Верховної Ради, столиці, проводить засідання. Взагалі, з точки зору права, це може трактуватися як свого роду захоплення парламенту, тому що вони могли там, не дивлячись на те, що ніхто ж їм не заважав. Це ж не так, як було з Ткаченком, коли не давали можливість проводити засідання. Вони, насправді, це може трактуватися як свого роду змова, колективна змова, з точки зору реалізації принципу корпоративного права, про який ми з вами говоримо, виїжджають, проводять засідання, повертаються в Київ і ставлять перед фактом всі, суспільство, своїх колег. Ну, чесно кажучи, коли заглиблюєшся в аналіз цих речей, ти прекрасно розумієш, що вони не розуміють, що вони творять. Тому що там достатньо мати 2-3 осіб, які б оце все розписали, розклали, і від цього перевороту, так званого фашистського, там би не лишилося каменя на камені. І трохи хочу, у нас до кінця ефіру залишилося лише 7-8 хвилин. Питання Криму, кримських татар. І я почну з загального питання контексту Криму як захопленої української території. Коли 3 роки тому посолка Сполучених Штатів в інтерв'ю «Українській правді» провела таку аналогію по звільненню Криму як з Балтією про терпіння і 50 років, тоді навіть, я пам'ятаю, і голова Меджлісу кримсько-татарського народу, і багато кримських татар, і купа українців тоді ще сприймали ці 50 років такі терміни, як таку часу, якого у України нема на повернення Криму, а у кримських татар це загроза і асиміляції в цьому російському середовищі. Тепер те саме про те, що Крим можна буде під контроль Україні повернути після тільки розпаду Росії, каже Вітаутис Ландсбергіс, а це людина, яка легендарна людина, перший голова Сейму Незалежної Литви 91-го року, і людина, яка до кримських татар знається з проблемою, знайома. І ми на Кримській платформі це чули і від міністра закордонних справ Туреччини про довготривалість. От тепер всі починають звикати, що нема таких 1, 2, 3 роки, це шапка закидательства. На вашу думку, що за собою несе оце звикання до того, що це буде довготривалий процес? Ну, насправді, початок цьому процесу було закладено так званою декларацією Помпео. Знаючи люди розуміють, що ця декларація слово в слово майже повторює декларацію, яку в свій час отримали лідери Балтійських держав в 1940 році. І оця словесна схожість, вона насправді в умовах, коли за кулісами політичного театру звучала фраза з Берліна «Ми чекали 40 років, ви почекаєте менше», вона, власне, всі оці 7 років так і звучала. Я її чув не тільки в рамках, скажімо, трьохсторонньої контактної групи. Я її чув скрізь в Парижі, в Берліні, в Вашингтоні. Вона дуже часто повторювалася. Але це не свідчення того, що єдність коаліції антипутінської може забезпечити розв'язання питання набагато швидше. Що треба було розв'язувати всі ці роки і частина яких проблем розв'язана? Це донести до лідерів світу істинність того, що відбувається з анексією Криму, війною на Донбасі і так далі. Що це зовнішня
інтервенція Російської Федерації. Це насправді на рівні еліти і естеблішменту за перші роки війни вдалося зробити. Тому що, згадайте, 15-й, ще 16-й рік ми дуже часто чули, в тому числі від представників європейського естеблішменту, що це громадянська війна. Зараз це пищить лише на побутовому рівні. Тобто питання це вирішено. Далі, яке завдання стояло перед командою Зеленського і ним як президентом? Це згуртувати цю коаліцію і спонукати її до активних дій. І насправді такі речі, як Кримська платформа, які чомусь зараз подаються як якісь збіри інформації, дискусія, мали бути механізмами застосування санкцій і силових дій проти агресора. Насправді воно розглядає, тому що ця ідея народилася в 2016 році, і змістом її від початку бачилося, що коли оцей перший етап завершиться, коли всі зрозуміють у світі, що є Путін, Кремль і Росія нинішня, тоді треба було переходити до активних дій. Що насправді відбулося в 2019 році? Спочатку сповзання до тези «какая різниця», потім відділення ситуації в Донбасі і Криму, а потім інституційне відділення. В результаті Кримська платформа з'їхала до дискусійного клубу, а ТКГ і нормандський формат просто почали в бозі. Тепер подивіться, що відбувається далі. Чи ми маємо Генеральну асамблею, чи ми маємо ОБСЄ. Тональність виступів, замість того, щоб згуртовувати суспільство, вона хворіє окремізмами, ізоляціонізмом. Це річ, яка працює проти. От давайте візьмемо те, що відбулося на Генеральній асамблеї ООН. Президент Туреччини, президент Литви, президент Польщі. Вони говорять про Україну, але увага, президент Байден ні словом не згадав Україну. Хоча розповів більше як про 20 конфліктів на планеті Земля. Про що це говорить? Про те, що не достукались і не сприймають сьогоднішнє політичне керівництво в Вашингтоні у цій, власне, проблемі. Бо, насправді, Україна замість того, щоб стати частиною цивілізованого світу і працювати в загальному тренді світу і разом із світом боротися проти того, що називається імперіалізм Росії, Україна сповзає завдяки діяльності Зеленського і «Слуг народу» до ізоляціоністської позиції, яка з точки зору моєї є дуже небезпечною. Тому що вона позбавляє нас друзів, позбавляє нас союзників, людей, які були, і держав, які були нейтральні, вона ставить в противники до нас. І це насправді наслідок того, що спочатку дискурс в Україну вкинув Кремль про те, що в Україні зовнішнє управління, потім Київ відгукнувся відгородженням від так званого зовнішнього управління, замість того, щоб плекати коаліцію, формувати цю антипутінську коаліцію, доносити до країн Європи свою позицію. Власне, тут знаходиться і ситуація, програна ситуація з Північним потоком-2. Тут вона сидить і з турецьким потоком і так далі. Тому все це є складові одного ланцюга. Очевидно ж, коли починалася ситуація на нафтовому ринку, то всі прекрасно розуміли, що треба витримувати, 3 роки назад, треба витримувати ситуацію на газовому ринку. А тепер дивіться, що відбулося. Світ демократичний виграв і переміг в нафтовій протистоянні з Москвою, зате, втративши ініціативу, ситуацію поступився у питаннях газового ринку. Таким чином, ми маємо перед собою факт московського реваншу в тому, що називається єдність європейської позиції. А ще одне питання. У нас закінчився ефір, але не поставити його не можуть. Цими днями в жовтні буде 100 років так званій ленінській кримській автономії. Це коли комуністи, як пише російський навіть філософ Макс Горюнов, що комуністи, надавши автономії Національній Республіки і проводивши політику так званої корінізації, яка була і в Україні, і в Криму, продовжили, дали можливість імперії ще жити в вигляді Радянського Союзу. Оця влада, нинішня влада Зеленського і його монобільшості, примудрилася принаймні ухвалити закон про визнання корінним народом кримських татар.
На вашу думку, чи вона здатна буде зробити наступний крок про те, що мріють кримські татари, про автономію, не зважаючи на те, що Крим поки окупований? З моєї точки зору, відповідь є дуже швидкою. Треба було вносити зміни до Конституції з наданням відповідного статусу. Це набагато коротша, набагато змістовніша дорога, ніж водити манівцями. Про те, про що ми зараз з вами говоримо. Для мене очевидно, що з 90-х років, коли почали говорити про закон про статус корінних народів, це був проміжний, перехідний етап. І потрібен він був тоді, коли кримські татари переселялися на свою батьківщину історичну, коли вони не всі ще там були, коли питання з поверненням носило характер там дискусій про політичним правам, формою виборів, інститутом державним і так далі. Це все уже в минулому. Я не розумію, чому сказані слова в 2014 році не були реалізовані ні в 2015-му, ні в 2016-му. Дотягнули до 21-го, щось зробили, але це все рівно, з моєї точки, позавчорашній день. Україна має заявити про те, що вона визнає право кримських татар на свою державність. Вона має визнати цей автономний статус в Конституції, хай одним словом. Замість того великого розділу, до якого я маю безпосереднє відношення, його прибрати, його просто одним реченням записати те, про що ми з вами говоримо, і поставити крапочку. Далі це можна обговорювати разом з кримськими татарами, з лідерами, з меджлісом, говорити про форму державності. Більше того, створювати уряд, створювати місцеві органи влади, відпрацьовувати ці речі. Тому що за незалежність і повернення територій треба боротися щодня. І це боротьба не лише з точки зору дискусії в рамках Кримської платформи, це певна діяльність. І тому я наполягаю на тому, що такі речі, як уряд Криму, він має бути сформований, місцеві органи, вони мають діяти, вони мають приймати правочини і так далі, оформлювати право власності і так далі. Треба ж розуміти, що ці всі речі збереглися в централізованій системі. І тому я вже не кажу просто елементарний облік, який треба вести про пограбованому росіянами майну і так далі, і так далі. Працювати в судах, заяви необхідні робити в ООН, Раді безпеки і так далі. Ну тут є чим зайнятися, якщо хотіти розв'язувати цю задачу. А якщо не уявляти собі предмета і зводити все до просто дискусії чи збору інформації, зрозуміло, що наслідки будуть отакі, які ми маємо на сьогодні. Дякую, Роман Безсмертний, колишній посол України в Білорусі, колишній віце-прем'єр, колишній керівник апарату президента Кучми був у нашому ефірі і відповів на запитання, здебільшого вони стосувалися решти сьогоднішнього дня і відставки голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Я з вами прощаюся до завтра. Далі новини за ману.